Шановні українці, ми не можемо не реагувати на останні дії країни-агресора. Тому ми підготували таку, знаєте, мощну асиметричну відповідь. У той час, як інші запроваджують санкції та бойкоти, ми навпаки спробуємо задавити російський телевізійний ринок своїм продуктом. Новий мегасезон нашого культового серіалу «Слуга народу» доб'є тих російських конкурентів, котрих ще не добили свати з папіками. Отже, ми стоїмо на порозі величезного прориву, як у політиці, так і у кіноіндустрії. У нас із нашим геніальним продюсером Єрмаком з'явилася така крута ідея, що я реально офігів від вічаю. Робоча назва нового сезону «Слуги народу» – «Ядерна весна прийде, будемо всіх бомбіть». Ви пам'ятаєте, я сподіваюся, ще влітку у геніальній голові Арахамі зародилася ідея, що ми можемо шантажувати весь світ ядерною зброєю. І тепер він, як ефективний управлінець, обіцяє забезпечити фінансування цього телеядерного мегапроекту, знаєте, за свій рахунок. Він, як успішний інвест-менеджер, він має великий бюджет. І вже за цей бюджет прикупив собі бізнес-джет. Тізер цього проєкту відбувся, як ви знаєте, в Мюнхені. Ми своїми очима чули мою сміливу заяву, що ми маємо повне право на ядерну бомбу. Правда, зберігаючи інтригу, я не дав роз'яснення, що це поки що кіносценарій, за мотивами якого будуть відбуватися реальні події, як це зазвичай буває у серіалі «Слуга народу». Ну, ви вже це бачили. Тож, відповідно до сценарію, я вже дав доручення президентському університету майбутнього почати роботи зі збагачення бурштином, зі збагачення урану. А для цього буде задіяна та сама секретна лабораторія, в якій, це не секрет, вже 3 роки створюється українська вакцина від коронавірусу. Вона розташована, лабораторія ця, у дуже, знаєте, таємному місці, неподалік секретного космодрому та замаскирована серед непомітного мільярдика дерев. Але я вам про це не казав. Державному управлінню реквізита на базі студії «Квартал 95» доручено створити для мене ядерний чемоданчик. Це буде чемоданчик з червоною кнопкою та річним запасом бабосів, кокосів і айкосів. Ну, натяк я так думаю, дуже зрозумілий. Якщо що, то ми вам дамо прикурити. Ну, насправді, друзі, чемоданчик, він буде, ну, такий, знаєте, бутафорський. З натурального дермантину, та знадобиться лише для того, щоб я з ним солідніше виглядав у клубі президентів ядерних держав. Ну, тобто як повноправний член. Наразі розглядається декілька варіантів кольору чемоданчика. Від хитро-жовтого до огірково-молочного. Ну, знаєте, можливо, питання кольору, це дуже важливо, буде винесено на всеукраїнський референдум. Це буде такий відволікаючий маневр, тому що за пропозицією Арахамії справжня бомба буде захована у сумці гонщика цього Трухіна, який на звичайній для нього, такі, знаєте, першій космічній швидкості на бізнес-джеті Арахамії, між прочим, вийде на орбітальну орбіту та завдасть потужного удару по тих, хто роздуває цю істерію з вторгненням. Ну, знаєте, затіває цю русофобію. Русофобію от еду всю затівають. В першу чергу по «Вашингтон-Пост», «Блумберг», «CNN» та всіх інших, кого вивів на чисту воду наш Арахамія. Ну і після ядерного удару Трухін тихонько піде в історію. За ідеєю нашого головного діджиталізатора Фьодорова, українською ядерною бомбою можна буде керувати у додатку «Дія» через зручну опцію «Є бомба».
Але не всім, а тільки відданим представникам ядерного електорату нашої партії «Слуга народу». Я впевнений, що у нас все получиться. Збагатили Коломойського, збагатимо і уран. Ось такий сюжет. Співвітчизники, не піддаємось на провокації. Ми придумали креативно-альтернативний спосіб помститися ворогу. Задавимо його своїми сватами, папіками та іншими відосиками. На прикладі сватів покажемо їм, що кмітливий, витончений український інтелігент Будько переможе їхнього цього незграбного професора, як його, Ковальова. А новий сезон «Слуги народу», як ви вже зрозуміли, це взагалі буде бомба. Тож, друзі, чекайте на першому каналі наш новий серіал «Ядерна весна прийде», будемо всіх бомбіть. Ha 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 ha!